Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Вікторівна і сім'я. Та ми ось дивимося, це ми де були, в Кирилівці? Бо. Кирилівці. 19-й год, да, чи який це, чи 18-й, чи 17-й? Треба подивитися. Вуся маленька, вся така, Люба, даба воно яка маленька. А все? Ніхто не зарядив. Кінець? Ніхто не зарядив. А це вже на цей телефон був? Ні, той другий. Отой, у нас там сумки п'ятий менше. Ну, вже пам'яті мало б лежиться. Чи це я так потрошку? А відеогарні такі. Ось у нас ще щось знайде, подожди. О, то вже до гори ногами, да? Не спускаю? Да. А, це те саме, навірно. Ні. Да, те саме, тільки воно скопірувалося. А дати її вдалити можна? Можна. А, то це удалить, да? Да, удали. А де воно? А ну назад, підожди. Ніхто не зарядив. А, в корзину, на. Ох ти що! Господи, чуть телефон. Томаса не вбила. Ще от Люба яка. Доба-доба. З комою. Та моя сестричка Казелюда, і дуся люблю. Людусечка-бадусечка. Ага, Людусечка. Вона хтось пішов? Хтось пішов. Ось цього дві сестрички невеличкі. Одягли нові спіднички. Та ні, то й не нові. Ось все. Ухаморда в мене хоч пацюків бий. О, ладно. Нема більше відео. Відео не мог. Фотопотольок. Та де ж є така в тебе велика фотографія? Яка? Отака. Є. Ну, не в спальні вісі. Така ось. Чи яка? Ні, там де є. Ні, така, там де рот відкрив. Так, ні, не ця. Ні, не ця. Оця. Оця ось, так. Вона Артем рота відкрив. Ота краще, тільки там мене нема. Ось, 10 швид, ось. А, все? Та де ж було? А ти просто людей знімала? Я сфотографувала. Ми там не знімали, не катались. То ти просто фотографувала. А ми просто знімали, так. Я боялася, ти не пішла. То в Київ мене затягли. Ну там не страшно. Ото ти, якби ти з нами поїхала в цей... В Івано-Франківськ та на оту рату, що я казала мати, взагалі, вона б тут умерла. Я би не пішло. Я плакала, мені страшно було. А я вже про тебе, я мовчу. Що я взагалі, ну така, наче не дуже боюся. Я й не пішло. І Людка теж боялася, там так страшно було туди лізти, просто. Оно, дівчата полізли. Ой, ось так спішка включилась. Я ось їду, розігналася, лечу. А потім згадую, як я в дитинстві, мабуть, класі мені в шостому чи в п'ятому, виступали, я їхала та там до, я забула, як ту тітка Надька. Коротше, до неї ходила, їздила по спортивний, по український народний костюм. І це там, де червона брама, от около того двору. Як гепнулася і упала з того лісопеда і потеряла сознання. І думаю, ні, я лише буду помаленьку їхати. А то ж, знаєте, з опитом все приходить, з опитом. А я їду по мандаріни. Думала не включати, не знімати. Думаю, розкажу вам таке, що було, як я впала з лісопеда. Це я приїхала в село погуляти. Думала сьогодні їхати і думаю, ні, а там є трошки співпраці в тіктоці. Ой, ну да. Я її попереношу. Поїду аж. Оце ось дорога. Така красива. Ой, погано. Ну ви поняли, в якому сенсі красиво. Коли вже тут асфальт? Це треба, щоб я розбагатіла і сюди приложила асфальт. Наверно, дуже дорого. Я навіть не знаю, скільки це грошей треба, щоб на цілу вулицю асфальт. Є недалечко таке село Байбузи. Якщо я не помиляюсь, може мене хтось із байбузців дивиться, то скажіть мені, якщо я брешу. То там всі вулички майже асфальтовані в них.
не було, правда, раз чи двічі, але ж щось мені отаке оце запам'яталося. Ти кричиш так? На, ось унеси Наташі подарунки. Чого ти кричиш? Ох, ну вивалилося все. Та ладно. А там Наташа. Ану, не видно її. Сміється щось Наташа. Казали, коли що ти кажеш, ну, я ж вам 100 разів одне й те саме розказую. Це в мене мамка дуже така. Вона це просто забувається, а то по 100 разів одне й те саме. Вже я така стаю. Я дуже забуваюся. І вам по 100 разів одне й те саме. Я 100 разів одне й те саме вам розказую. Вже хто мене дивиться давно, мабуть, вже просто буває таке, що я... Ну, нового просто немає нічого. Ну, то що вам? Треба щось ж. Щось балакати, щось розказувати. Буду розпаковку показувати. О, Боже. Коротше, це... Кажу, що ціни, я вже казала, ще раз скажу, що ціни у сільському магазині, як у Києві. Апельсини, мандаріни. Це таке ось уїла таке. Помело. Так, це й захотілося кока-коли мені. Все. Ще це дурна чи що? А я от що, знала, що такі ціни в них тут в дурнувоті? Це на що ти їх купила? А як це? Ні, то мені захотілося. Та ще зароблю. Для чого? Так було. Купила б 5 штук, і все. А то що, 5 штук я тільки з'їм? А ти, а батько? Томас. Ме. Томас. Тикінь його на двір, це Томаса. Тут з велосипеда забрала. Куди? Та ось у пакетах ці. А, то то треба, як хтось ітиме, то треба. На сідушку, да? Кого? Пакет. Да. Оце, да, це газети я, ну, сумку закриваю. А сіно ж це пише 71 гривень кіло, да? А то сіно, в Черкасах 50. А ну подивлюся, чи добра ця помела. Її треба розрізати. Чисто, розрізати. Пахне вона. Та вже це не вона, а він. Ну, що вони його в плюнку це замотують? Щось це зумило. Ну, знаєш, де росте. Ну, так. Да. Там же ж росте. Ну, це воно туди-сюди прийде. Ось ти на двір? Вір! Нявкаєш, куди ж галкаєш. Фотографії не забрала, да, Вір? Які фотографії? З баби, з діти. А, буває, да? А ти не дивилась там в тому файлику? Немає, да? От тут? Так. Да. А я не знаю. Я наче все пооддавала. Наче мені було не бачила. Та вони, вона є, оддавала. Ось, бачиш, ось у дірочки. А, з двох боків, так? Да? Так. Да. А тільки ж цей, це замазане чи це подерлося вже? Так, а ні, якісь шоколадки. Я це ось мамин батько, дивіться. Диві, Руся похожа. Подивися. Скажи, є сходство? Я похожа. Сходство Руслани є. Я ж потім. Отако в очах. Подивися, просто отако ось, очі ось. Ну, глянь, Руслана викопана. Ну я ж на батька похожа. Руслана похожа на цей. Це баба Коті. Так. Да. Це їх тільки 3? Ну так. Да, ах, кому ще? А кому ще? Там же у баби Коті пам'ятники, баби Валі пам'ятника. Баба Любка, інтересна така. Баба Любка, баба Валя не. Так, да, кстати. Губи такі, дивись, які в неї великі, да, гарні. Я не люблю. Все. А це дід Фаносій. Баба Котя. Тільки похожий. На бабу Коті похожий. Похожий. А баба Катя похожа на діда. 90 год рівно прожив, да? А баба Любка скільки? Тоже довго. Тоже 90. Тоже 90. 80. І баба Галя 80, да? Баба Галя 75. Ага. А баба Катя 80. Всі по 80. Ти будеш 80. Я ти 90. А там ще й, мабуть, воно оці менші. Мені кажеться, проволокою треба буде прикручувати, а не шурупами, тому що там оці штучки, вони менші, ніж оці. 1890, а баба 1890. На 7 год старша за діда. Оце молодого собі захамутала, га? Яко? Молодого захамутала, як же вона пробила, господи, як же вона пахала. Вона своїх сестер і братів заміж поженила, заміж пооддавала.
А в ланці робила, ланковою робила. Осталася без матері, хто й знає скільки. Малою, і була сама старша між усіма. І всіх повихов... А це ж сказали, як написати? Любов? Кажу, ні, напишіть Любка. Любка. Про так, як Любка. Все. Це треба буде брати ці так, ну, якось таблички, проїхати. А тут Панас, кажу, ні, пишіть Афанасій. Отак, як є. Тільки Родіонович, кажу, Радіонович, так, то вже таке. А, де нема фотографії, я ж не витягнула. Я віддавала, є. Та, не знаєш, якщо я таку як дала, так ти там не віддавала. Там пооддавали все. Ти тоді казала, що, мабуть, не забрали. Ти тоді казала, мабуть, не забрали. Та, нащо вони тобі нужні? А нащо вони тобі нужні справді? Если, по-моєму, все, по-моєму, все віддали. Ну, да, все. Я не все відняли, подивилися, я на тут Ні, все вони віддали. Цю ж потім ще додавали. Значить, тебе десь вдома. Може, так, ну тобі не можна. Надо... Там же ж і баба Галя, і дідуля цей, де баба Любка. Там же ж свадьба. Бабина Галя. Та пооддавали, нахрена воно їм, пооддавали. Ти на нього дивишся. І хто на нього вже буде дивитися? Баба у Фаті. Пам'ять. Угу. Ну як, нож? Не забудься якось проїхати. Куди? Чи може я буду їхати на Березняки? Щоб ти дала мені оцю трафаретку, щоб я заїхав і помірять. Приміряю. Чи Фати тут є і що? Да. Да. То може тоді щось буду іначе думати. Ти можеш просто поїхати, взяти цю рулетку. І помірять, скільки ти є їх. А, о, точно, на що ж їх возить, дійсно. Так краще навіть буде. Звісно, тут є рулеткою, що приміряв, ага. Значить, треба от її знімати, викидати, а рулетку. Та віддавала, вона все мені наче пооддавала. Там я не, там воно не зніметься, воно приварене. А відрізати, я її не відріжу. Ну, а як? Подивимось. Це я оце про цей магазин ходила отаку, оцією дорогою отаку, і там на трошки нагору підвійти, і там ми жили. Це в Криму. Це Гурзуф. Тільки там служив. Це магазин тут продуктовий. Угу. Це все батьки мої молоді такі були. Ой, цього я така мало-мало. Яка я невірна. Цього? В такий ніс той, наче срочно. Цього? Наче нема носа в мене. То батька такий ніс палив. Наче носа нема в мене. Анюсінька така була, манюсінька. Ось сьогодні наша фотографія. Патоляки. Це хто казав патоляки? Патоляки. Порвом. Та нічого. Червона така. Ну, лапті, які в тебе. Ну, давай подивимось. Мильниці, щоб легко ходити. Це ж пластмасові такі вони, так? Да? Мильниці, так. Колись у Фейсбуці. Хто знає, як, чи в цьому, хто знає, як називається? Всі знають, що носили. Мильнички. Прическа яка воно у Віктора Петровича, це взагалі. Під макітру. Сережа, подивись, тут похожий на нашого батька. Подивися. Сережа наш. Ну є. Баба Маруська викапана. Ну Сережа похожий, є сходство. Баба Маруська викапана, подивись. Ні, не бачу я. На діда, от того це на мені на матері похоже. Ну, понятно, що трохи щось є, ну так сказати, що прямо викопане, бо і мені колись писали на ефірі, ти на бабу на свою похожа. Кажу, не похожа, я кажу, на свою бабу. Ви, кажу, я похожа, форма лиця, скули, ось похожа я, бо вона теж така, бачите, була скулиста баба. А так не похожа, я похожа на матір і на батька. На батьків я похожа на обох, а на бабу похожа в мене форма лиця така, як у баби. Гарна, спасибо. Такі скули в мене здорові. Цієї не знаю, чи ви. А це мій ось випуск у садіку. Це все мої однокласники, ну не всі. О, це ось оцей Славік Кудрявий. Баби немає, цьольки немає, батька немає. Тут хто? Ройка, не знаю, живеш. Баби моєї немає, матері немає. Бабі нема мої, нікого. Бабі Ганни немає. Ті, що ззаді, старші нема. Батюма немає, Віті немає, Ваніна немає, діда Антон немає. Таке життя, всі вмірують. І ми всі вмремо. Ось це Славік, це Вовка Мехет, це Славік Лук'яненко, а це Красюк Віталік, а це Женя мальований. Такий був тихий, завжди сидів тихо, мирно,
Я навіть не чула, як він і балокає за всі 11 років. А це я. Ніхто не сфотографував, хоч би хто зі мною сфотографувався. Чи я така була невірна? Ти видно вредна була, що не можна було тебе заставити. А це Маринка Росуха, це моя кума. А з мене нема. Віта, робот. Це Юля Савега. Скільки цих картинок було? Це Воля Ременюка, це Альона Безверха. А це Люба Митрофанівна, а це... Який було звати? Івонівна. Весна, як магнітофон називався? Галина Івонівна. Галина Івонівна. Весна 36? А це мама моя. 33.